Начинки у випічці з маком ніколи не буває забагато. А з вдалим тістом так взагалі райська насолода. Привіт! Сьогодні розкриваю всі деталі приготування тіста холодної ферментації. Також покажу, як готую макову начинку та взагалі до чого тут лимонний сироп. Приготування тіста починаю з того, що у мисці поєдную борошно, цукор та сухі швидкодіючі дріжджі. Далі додаю рідкі інгредієнти – молоко кімнатної температури та яйце. Поєдную за допомогою лопатки. Додаю дрібну сіль. Зараз тісто виглядає сухим, але під час вимішування структура зміниться, стане більш гладкою та однорідною. Викладаю тісто на робочу поверхню і поступово вимішую. Через декілька хвилин структура стає одноріднішою, з'являється еластичність. Отже, можна починати вмішувати масло. Воно має бути м'яким. Спочатку додаю половину. Розтираючими рухами розподіляю масло по тісту. Потім додаю другу частину. У цей момент тісто розшарується. Може здатись, що потрібно додати ще борошна, але це не так. Варто просто продовжувати вимішувати. Допомагаю собі шпателем, збираючи тісто з робочої поверхні. І переходжу до відбивання. З невеликим зусиллям ніби приклеюю тісто до поверхні, трохи протягую на себе і повертаю на 90 градусів. Продовжую відбивати близько 5 хвилин, до моменту, коли тісто почне відставати від рук, а структура стане еластичною. Загалом заміс тіста у мене займає близько 10 хвилин. У результаті маємо отримати приємне, однорідне, еластичне тісто, яке не липне до рук. Миску трохи змащую нейтральною олією. Викладаю тісто і накриваю плівкою. Залишаю за кімнатної температури на півгодину-годинку до візуально помітного збільшення в об'ємі. Начинку для завиванця зазвичай готую заздалегідь. Мак подрібнюю частинами у кавомолці, або ж можна одразу використати вже мелений мак. До маку додаю цукор та молоко. Доводжу до кипіння та варю на мінімальному вогні близько 15 хвилин, постійно помішуючи. Вся рідина має уваритись. Додаю також трохи вершкового масла. Якщо кавомолки немає, можна зварити цілий мак, а вже потім пробити масу ручним блендером. Готову начинку перекладаю у миску, накриваю плівкою в контакт і після охолодження зберігаю в холодильнику. За цей час тісто добре збільшилось в об'ємі. Дегазую його та формую у квадрат під форму контейнера, в якому тісто ферментуватиметься в холодильнику. Перекладаю у контейнер, вирівнюю поверхню, для наочності ставлю мітку і щільно закриваю кришкою, щоб тісто не обвітрювалось. Залишаю у холодильнику мінімум на 4 години, максимум до доби. Холодна ферментація покращує текстуру та поглиблює смак тіста, а також дає більше гнучкості у плануванні випікання виробу. Зазвичай моє тісто проводить ніч у холодильнику. За цей час воно збільшується приблизно у 1,5 рази, а на дні з'являється пористість. Це хороший знак. І перед тим, як переходити до формування, запрошую вас підписатись на канал, щоб точно не пропустити нові випуски. Завчасно вистеляю форму для випікання пергаментом. Робочу поверхню злегка притрушую борошном. Розкачую тісто у прямокутник близько 50 на 30 см. За потреби додаю ще трохи борошна, щоб тісто не прилипало до поверхні. Викладаю начинку. Зазвичай виймаю її з холодильника заздалегідь, щоб вона була трохи теплішою. Загальна маса готової начинки близько 380 грамів, на випадок, якщо будете використовувати вже готову. Залишаю кілька сантиметрів ширшого боку без начинки. Закручую все в рулет
злегка защіпую край. Розрізаю заготовку вздовж шва. Викладаю навхрест і переплітаю дві частини між собою. Перекладаю у підготовлену форму. Накриваю плівкою і залишаю у теплому місці до подвоєння в об'ємі. І зараз є достатньо часу, щоб приготувати смакове доповнення. Простий лимонний сироп. У ковшику поєдную цукор і воду у співвідношенні 1 до 1. Нагріваю на середньому вогні, постійно помішуючи до повного розчинення цукру. Тут у мене 4 порції, тому окремо відливаю ту, яку буду ароматизувати і використовувати зараз. До гарячого сиропу додаю лимонний сік та натерту цедру. Перемішую і охолоджую. Поєднання маку з лимоном – класика, яка завжди працює, а цукровий сироп додатково просочує виріб та додає глянцевий, майже вітринний фініш. Розстоювання у мене зайняло близько 2 годин. За цей час завиванець майже повністю заповнив форму і став дуже повітряним. Ставлю його у розігріту до 180 градусів духовку в режимі конвекція та випікаю 30-35 хвилин. Якщо верх починає надто рум'янитись, прикриваю його фольгою. Температура всередині готового виробу 88 градусів Цельсія. Так, на жаль, екран термометра трохи блікує. Даю завиванцю трохи охолонути у формі, після чого перекладаю на решітку та змащую підготовленим лимонним сиропом. За бажанням, сироп можна процідити через сито, щоб прибрати цедру. Даю охолонути ще мінімум півгодини, що, чесно кажучи, дуже складно, бо аромат просто неймовірний. Розріз та ароматика тут просто неймовірні. Смак м'який, збалансований, з легкою такою субтильною цитрусовою ноткою. До речі, з чим ви любите їсти випічку з маком? Мені найкраще це з холодним молоком. Залиште свої подобання в коментарях, а я дякую, що були зі мною. До нових смачних зустрічей!